Вітаю, з вами Чорновол, Андрій Чорновол. Як завжди, готовий вас підкорити п'ятіркою найкрутіших українських кліпів. Тому не перемикайте, вони є лише у хіт-параді «Червона рута» від Руського радіо «Україна». Кожне відео я відбираю особисто, для того, щоб ви відчули максимальне задоволення від перегляду. Мій тезка Андрій Кіше такий же невгамовний, як і я. Любить бути у компанії гарних леді. Аби армія його фанаток поповнювалась, тримає себе у чудовій формі. Займається плаванням, а у вільний від тренувань час виставляє у соцмережах фотографії з оголеним торсом. Схоже, світлини приваблюють дівчат. Адже в новому відео, над яким працює Кіше, захотіли знятись аж 22 красуні. Запрем'єрити кліп співак обіцяє вже незабаром. Поки ж переглянемо до весни на 5-й позиції. Дай почути 5 причин, чому знову я один серед людей, машин. І нових бракує тем, я герой, але інших по. Хтось тебе замурував, двері вікна закривав дарма. Я добрався наламав, пробачив, але не бачив, не знав. Сонце поверніть на пагорби, або ж хоча б ліхтарик паперовий. Де вже я замерзну до весни і залишусь невідомий. Я до весни, до весни, залишусь невідомий. Я до весни, до весни, до весни. Пройти, підіймати, спадати, контроль втрачати. А може є моя вина, що надірвана струна, мовчиш, аж хочеться кричати. Щось я пропустив, але не вкрав, але не вбив. Сонце поверніть на пагорби, або ж хоча б ліхтарик паперовий. Вже таки замерзну до весни і залишусь невідомий. Люблю дівчат, які завжди у центрі уваги. Як от Тарабарова. У дитинстві, коли її не помічали, Світлана вставала на стільчик і гучно співала. Коли підросла, почала фарбувати волосся у яскравий колір і виступати на великій сцені. А зараз у артистки новий етап у творчості.
Вона привертає до себе увагу незвичайними кліпами. У відео «Добре з тобою» Тара Барова стріляє мопсами із мультяшної гармати, одягає окуляри спецагента і перетворює ніч на день, за що отримує четверте місце. Мені так добре з тобою. Трійку найкращих відкриває тендітна крихітка Марія Яремчук, яка мріє про сильного чоловіка. Дівчина вважає, що майже всі представники сильної статі насправді слабкі. І знайти хлопця із залізним характером дуже складно. Гадаю, Марія, не там ти шукаєш. Але співачка почала сприймати життя по-новому після поїздки на Балі, де під час зйомок кліпу зарила в багнюку усі страхи і комплекси. І розбудила в собі справжню дикунку. Третя сходинка. Mm-hmm.
той ти спалах, порох. Порахували до десяти, щоб разом вибухнути. Срібну нагороду хіт-параду «Червона рута» цього тижня отримує «М'ята». Співачка зараз щаслива, як ніколи. Її пісні лунають звідусіль. Їх співають в караоке, замовляють в ресторанах, ставлять на рингтон. Повір, дівчинко, це і є народна популярність та слава. Однак на одній лише творчості артистка не зациклюється. Вона виховує двох синочків і активно займається спортом, завдяки чому вигляд має неперевершений. Що допомагає опинитись майже на вершині. Друге місце – «М'ята ніколи». Нарешті в світі
З'явились перші, хто почуття такі для себе знайшов. Ми не такі, як усі, на перший погляд смішні, таке буває тільки раз у житті. Ми не такі, як усі, ніколи-ніколи. Співачка Альоша нарешті повністю відкрилася. За новий образ у кліпі «Калина» золото чарту артистка забирає у сріблястій напівпрозорій сукні, яка ледве прикриває її принаду. Не знаю, як сприйняв такий образ її чоловік, а от фанати, як і я, у захваті. Особливо від сексуальних танців, які співачка влаштувала на природі. Вона зізналась, що вперше наважилась продемонструвати свою хореографічну підготовку. Так тримати, Альоша. За сміливість тобі від мене перше місце. Я зустріла і полюбила, і з'явились в мене. Сіли ми разом під калину, рахували зорі. Моє кохання, мої надії, тільки про тебе мої мрії. Не залишай мене одну, не загуби любов мою.
Голосувати за найкрутіші українські кліпи ви можете на сайті rusradio.ua, якщо, звичайно, хочете підтримати улюблених виконавців. Результати хіт-параду «Червона рута» я озвучу рівно за тиждень в ефірі телеканалу М1. Призначаю вам зустріч за цими ж координатами. Пропускати не раджу, бо це небезпечно для настрою. З вами був Чорновол, Андрій Чорновол. Побачимось!